Це буде повноцінний концерт двох колективів. Тобто перше відділення буде поділене на шматочок музиків, потім шматочок мотороли з програмою «Чумаки». І вже друге відділення буде таке саме, фактично, як відбулося на фестивалі «Республіка» цього року. Тобто це буде повноцінний сет музичний, який буде складатися з виступів одночасно двох колективів. Це будуть класичні українські народні пісні, традиційні, сучасні пісні. Пісня «Республіки» пішли дуже хороші відгуки про цей концерт. І люди прийшли до нас на ювілей, побачили цю програму, їм дуже сподобалося такий спільний продукт з Моторолою. І ми вирішили цей продукт вже показати в таких філармонійних, на філармонійній сцені, на філармонійних можливостях.